Від Києва до Канева за 2,5 години. І це без заторів. Це маршрут швидкісного катера «Ракета». Цей водний транспортний засіб пам'ятають ті, хто застав часи Радянського Союзу. Але на початку 90-х років він майже зник з акваторії Дніпра. Нині «Ракети» намагаються знову популяризувати. Спочатку у форматі туристичного відпочинку. В одну з тестових подорожей запросили і наших журналістів. Тож, які перспективи проєкту? Далі в сюжеті. Ласкаво просимо на борт. Ось вона, легендарна ракета. Колись дуже популярний водний транспорт. Саме ця приїхала до Києва аж із Миколаєва. Там вона обслуговувала декілька напрямків приватної компанії. Нині судно тестуватиме маршрут між столицею та Каневом. За один раз човен може провести 75 пасажирів. Ми подорожуємо більшість часу машиною, а коли є така можливість подорожувати водним транспортом, то залюбки. І мені здається, що це цікаво, ти можеш на круї дивитись, спостерігати і швидко, екологічніше. Після виходу зі столичного річкового порту ракета розправляє під водою свої крила та набирає швидкість. В середньому 60 кілометрів за годину. При цьому завдяки особливостям будови всередині судна зовсім немає хитавиці. Ракета рухається ніби на повітряній подушці. Тому людям з морською хворобою можна не перейматися. Аби урізноманітнити кілька годин подорожі, на маршруті працює екскурсовод. Певно, ми вже якраз піднялись. Середня швидкість близько 60 км на годину. І годинки за 2,5 після відправлення маємо вже шлюзуватися в Каневі. Загальна довжина маршруту – 150 км. На шляху до Канева чимало мальовничих краєвидів. Подорож не передбачає зупинок. Вже біля самого Канева судно проходить шлюзи. Рівень води спускається на понад 11 метрів. І після заходу в порт міста розпочинається туристичний маршрут. Головна локація – Чернеча гора, могила Кобзаря. Та останнім часом, кажуть у міськраді Канева, туристів тут дуже мало. Саме тому покладають великі надії на поновлення руху ракет. Я так думаю, що цей промо-рейс, будемо так казати, що це новий крок якийсь до відродження того туризму, який колись був в Каневі. Потихеньку почнемо рухатися до розвитку туризму, так як у нас написано в програмі «Місто в генеральному плані передбачено як місто туристичне». Поки головною проблемою маршруту залишається рентабельність. Собівартість перевезення одного пасажира – аж 1500 гривень. Це пальне, обслуговування, зарплата екіпажу, проходження шлюзу. Аби хоч частково компенсувати вартість туру, організатори проєкту планують залучати інвесторів. Бізнес отримує умови від держави, інвестує у будування або у придбання флоту, має можливість пропонувати населенню посильну вартість перевезень, і тоді це працює. Нині у планах уряду запуск ще одного водного туру вже до Чорнобиля. Головна мета – з'ясувати, чи цікаво населенню таким чином подорожувати країною. І якщо статистика буде позитивною, це може стати першим кроком в організації подібних водних маршрутів вже для регулярних громадських перевезень Дніпром. Єгор Ромахло, Владислав Пустовіт, «Факти ICTV».